була перейменована вулиця, була перейменована вона в декілька етапів. Першим етапом це було рішення міськвиконкому. Виконкому міського міста Миколаєва. І потім вже це рішення було підтримано, ну, майже одноголосно були, і, наскільки я пам'ятаю, ті, хто не голосував, але були присутні на сесії. Вона була остаточно перейменована вулиця Московська, перейменована вулицю Маріупольська. Не Маріупільська, а Маріупольська. Ось так в нас перша така, перша ластівка цього великого етапу, який очікує країну, який вже йде по країні, йде по місту. Етап, коли ми будемо прощатися з радянським минулим, з російсько-імперським минулим. Це буде, ну, напевно, це буде довгий етап. Це не буде в один день. Ми бачимо, ну, півроку пройшло з початку війни, і тільки було перше засідання сесії. І, ну, тому що, чому воно буде довгим? Тому що, по-перше, це все з галузі культури. Як би ми не розглядали, це топоніміка, назви вулиць, назви площ, це теж частина великої культури, великої в плані того, що вона обіймає все те, що людина робить. Тому, коли воно насаждалося сторіччями, як воно вирощувалось, тому що культура – це і є взращування, так, якщо дослівно, якщо воно проросло тут коріннями, то це треба потрохи, як можна швидше, але з розумом і дивлячись на закон. Та сама вулиця Московська, коли і чому вона так була названа? У 18 столітті, 19 віці. Що таке вулиця? Вулиця – це підказка людини, де він знаходиться. Якщо вулиця крива, вона має таку назву, тому що вона крива. Якщо вулиця Кладбищенська, десь поруч є кладовище. Якщо вулиця Спортивна, зараз ми маємо, тоді десь рядом стадіон якийсь або якийсь спортивний майданчик. Вулиця Спортивна. А що таке вулиця Московська, вулиця Чернігівська? В місті Миколаєві ми пам'ятаємо, зараз це вулиця Шнейрсона. Вона була Чернігівська, вона була Карла Ліпкнехта, зараз вулиця Шнейрсона. Це вулиця, по якої їхали в бік Москви. Вона дивилась на Москву. Херсонська вулиця, по ній виїжджали до Херсон. Одеська вулиця, їхали до Одеси. Дуже просто. Топоніміка у людей 18 століття була дуже проста. По Московській ми виїжджали на вулицю Адміральську, перетинали вулицю Адміральську і потім спускалися по Інгульському узвозу і виїжджали на Північний мост, на Інгульський міст, який йшов через Соляні, йшов на Москву. І паралельно з Московською була Чернігівська. Це теж Чернігів, теж в нас на півночі. Вони були паралельні вулиці. Соборна йшла до Собора, Московська в напрямку Москви, Чернігівська в напрямку Чернігіва, а поперек йшла Одеська. І Херсонська. А коли Московська саме з'явилася? В 1735 році. Топоніміка – це назва топоніму, щоб ми розуміли, що це за вулиця, куди вона йде. В місті Нью-Йорк, ми пам'ятаємо, є продольні та поперечні вулиці, позовні та поперечні вулиці, які не мають ніяких назв, окрім цифр. Так і в місті Миколаєві. Перша Слобідська, друга Слобідська і так далі. Це паралельні вулиці, які йшли і мали тільки нумерацію. Перша воєнна, друга воєнна і так інше. І я вважаю, це дуже правильно. Це було так у істоків топоніміки, і це було дуже правильно. І в 1835 році, коли було таке перше офіційне перейменування, надали вулицям офіційну назву, більшість вулиць, ну всі вулиці були такі, були географічні, були топонімічні суто. Не було жодної іменної вулиці. В місті Миколаєві до кінця 19 століття не було жодної вулиці, яка носила чиєсь ім'я. Перша вулиця – це була вулиця Пушкінська. Вулиці Бульварну. На який був бульвар, вона виходила до Інгулу. Перейменували на ім'я Пушкіна.
І потім вже з'явилась вулиця Олександрівська, вулиця Соборна, потім вона була радянська в радянські часи. Наприкінці 19 століття вона деякий, дуже короткий час була Олександрівська, коли вбили царя Олександра. Ну, і потім її швидко перейменували на Соборну. Я особисто, як краєзнавець, як людина, яка працює в галузі культури, взагалі вважаю, що вулиці не мають, не повинні носити будь-яке ім'я. Не тому, що історія змінюється, ці прізвища, які сьогодні актуальні, завтра будуть не актуальні, не тому. А тому, що, по-перше, це повинні бути географічні назви. А увічнення ім'я людей ми повинні робити іншими способами. Є для цього заклади, є для цього пам'ятки, є для цього пам'ятники. Ось так ми повинні зберігати ім'я людей. Чому закалика, так би мовити? Що заважає зараз пройти законним шляхом? Нічого не заважає. Для цього потрібен час. І щоб працювали усі гілки міської влади. Ми бачимо, що деякі міста звітують дуже швидко. Ми перейменували, ми зробили. Не можна порівнювати сьогодні життя в місті, ну, наприклад, в Рівному і в місті Миколаєві. В Харкові швидко прийняли рішення. Я не знаю, які там положення в Харкові. Я кажу, в нас є положення, прийняте ще в 2015 році. Згідно цьому положенню про перейменування вулиць, працює комісія, топонімічна комісія, це такий радчий орган, складається з науковців, з краєзнавців, з відомих людей, ну таких, як ми кажемо, ломи, так? Людей, до яких прислухаються. Але, на жаль, з 2015 року, якраз до 2020 року, ця комісія вже втратила свою кількість учасників, тому що деякі люди пішли з життя. Це був і Володимир Юрійович Пучков, це був і Дмитро Кремінь, це були інші люди. А деякі люди вийшли з роботи комісії, тому що, мабуть, їм вже було важко це робити, тому що я скажу, що це дуже важка психологічна робота. Комісія повинна вислухати усіх і дати якесь зважене рішення, зважену пропозицію, яку потім буде приймати на міської раді. А що потрібно для того, щоб відновити роботу комісії? Хто створює склад? Створює склад міська рада. Міська рада затверджує склад, і саме перед війною вже було підготовлено проєкт нового рішення, був новий склад топонімічної комісії, але, на жаль, не дійшов час до цього рішення, і зараз комісія просто не може працювати, тому що немає кількості людей, які там працюють. І я запитував, чи можемо ми зараз виносити це питання зараз на сесії, але тільки за півроку перша сесія відбулася, і були там більш, можливо, там оперативні якісь питання. А по-друге, треба оновити цей склад людей, яких ми пропонували, які були згодні працювати ще до війни. Зная багатьох цих людей, всіх людей особисто, яких пропонували в комісію, я можу сказати, що деякі з них не захочуть зараз приймати участь у роботі цієї комісії, а деяких не захочуть, мабуть, і депутати міської ради. Тому що ми бачимо, що з початком війни деякі люди, як кажуть, війна нікого не робить ні краще, ні гіршим, вона роздягає людей. Деякі люди себе показали з іншої сторони, в положенні у перейменуванні вулиць, і будь-яка логіка існування топоніміки каже, що ця людина повинна бути відома і внести великий внесок або в розвиток міста саме, так? Така місцевий герой, так? Або це повинен бути герой національного рівня, так? Ми не можемо зараз повторювати радянський шлях, і щоб в кожному вулиці, в центрі міста була вулиця Леніна, в центрі обов'язково повинна бути вулиця Радянська і таке інше. Якщо ми підемо цим шляхом, то що тоді, про яке відмінності від радянської імперії ми кажемо? Ви готували список, скільки в ньому вулиць, принаймні, щоб розуміти? Ну, загальні, десятки.
будемо казати, там, до сотні вулиць. Це імена, які пов'язані з імперією. З радянською або з російською. Лазарєв, Макаров, Ушаков, Старов, Багрицький, Белинський, Гагарін, Гайдар, Гастелло, генерал Білов, генерал Карпенко, генерал Свирідов, генерал Щепетов, Герцен, Глінка і таке інше. Декабрісти – це як? Декабристи не попадали під перейменування. Перейменування, яке було здійснено на вимоги закону про декомунізацію, місто провело повністю декомунізацію всіх вулиць. Але декабристи не підпадають під будь-яку декомунізацію. Ну, Гагарін, і Лягін залишився. І Лягін, а там теж були виключення в законі, як герої війни. Тому і Васляєв, хоча він був комуністичним діячем обласного рівня, але він був героєм, учасником Другої світової війни. І тому його перейменовувати не можна було. Треба було йти тільки по законам. Лягін – так, Васляєв – так. І Гагарін не підпадав під декомунізацію, і вулиця Московська тоді не підпадала під декомунізацію. Сьогодні ми бачимо, звісно, так? Сьогодні ми не можемо жити в місті, так? В якому є вулиця Московська. Тому що це країна, це столиця країни, яка веде з нами жорстоку війну. Я не буду приймати участь у роботі цієї комісії, тому що я взагалі не знаю, що робити сьогодні. Я не хочу сказати, що це не на часі. Я не хочу говорити, що це не на часі, що це на часі. На часі. Але як сьогодні в нашому місті, в якому ми сьогодні живемо, в якому сьогодні немає двох третин мешканців міста, як сьогодні збирати і кого слухати? Хто буде нам підказувати і розмахувати там стягами і кричати «Цього обирайте, цього ставте». Сьогодні героїв тисячі, мільйони героїв. Ось вони тут, поруч з нами, ось тут за 15 кілометрів, за 45, за 500 кілометрів. Ось ці герої. Якщо сьогодні ми будемо по-гарячому вирішувати, ми повинні кожному віддати шану. Кожному загиблому віддати шану і назвати вулицю, якщо казати ось таким чином. Ну, а як по-іншому? Брати тільки героїв, які отримали зірку? Це дуже складне питання. 5 років тому, в мене не було би навіть і думки, що хтось підтримує ідею перейменування Московської. 5 років тому. 5 років тому. Ще війна вже йшла? Війна вже йшла. Але 5 років тому людей, які би скандували «Слава нації, смерть ворогам», було значно менше, ніж сьогодні. Сьогодні кожен скаже «Смерть ворогам». Це повинна… Це дуже погано. Але неможливо, щоб тобі свободу подарували. Неможливо. Не буває так, що свобода падає з неба, і ми її підтримуємо і кажемо, ух ти, свободу треба завойовувати. Це, ось так сьогодні відбувається. На мій погляд, наступна повинна бути Пушкінська. І не тому, що я, мабуть, там вважаю я Пушкіна великим поетом, або не вважаю, або це не важливо. Важливо інше. Важливо, що це прізвище сьогодні є снаряддям з боку Росії. Вона його використовує. Зрозумійте мою думку. І російська мова не була би такою небажаною в нашій країні, якщо б вони її навмисно не використовували як знаряддя. Вони вбивають російською мовою, вони вбивають Пушкіним, вони це роблять. Гарний Пушкін, імперець, імперець, адмірал Макаров – імперець, Лазарєв – імперець. Усі адмірали були імперцями. В нас в міської раді на стінах портрети від Потьомкіна там, до Лазарєва. Всіх адміралів. Аркас – військовий Російської імперії. Родина Аркасів – виходці з військових Російської імперії.
це не вважали йому ані любити Україну, ані робити все для того, щоб відокремити Україну від Російської імперії. Навіть тоді. Я вважаю, що ми будемо пропонувати, будемо виносити питання, як правильно зберігати історію міста. В історії міста, безумовно, залишається кожен, хто зробив щось погане або добре. І ми будемо пам'ятати, хто зробив погане, хто зробив добре. Але сьогодні повинні чи ми ходити по вулиці там, названо ім'ям російського адмірала, чи ні? Ну це буде питання таке, спірне питання, це буде дискусійне питання, але воно буде. Та не тільки ми будемо пропонувати, буде пропонувати будь-яка людина. Зараз нам приходять вже десятки пропозицій про перейменування вулиці, про надання вулиць, вулицям нові ім'я. Ну, взагалі люди дають ім'я, по-перше, що вони кажуть ім'я героїв сьогодення. Вони присилають ось такий герой України, ось такий комбріг, ось такий військовий, ось такий загинув поет, ось такий, ось така людина. Вони знали особисто цю людину і вважають її достойно тому, щоб її увічнити пам'ять на вулицях міста. І теж ці пропозиції теж будуть виноситися. Пропозиції може надавати будь-яка людина, будь-яка посадова особа і навіть і в анонімному вигляді теж розглядається. Комісія повинна розглядати.